Є згадки, і люди згадували місцеві, і є згадки в історії школи про те, що тут в підвалах були класи, тобто дітей було настільки багато в тих повоєнних роках, що вони були змушені тут якось розгравати. І навіть тут проводилися уроки. Так, першим відвідувачем у день відкритих дверей розповідає про підвали у будинку приватного адвоката Перетурина одержаний архітектор та краєзнавець Іван Щурко. Каже, коли вперше побачили об'єкт, про підвали свідчили тільки віконечка на фасаді. Вони для нас в першу чергу стали відкриттям. Понад 300 квадратних метрів підвалів, і вони досить цікаві парусні і арочні склепіння. Є оці підпружні арки, які приймають на себе більше навантаження. Загалом досить якісна сама цегляна кладка. Тобто ці речі – ще одне свідчення цінності будинку загалом. І це також свідчення досить добре розвиненої системи опалення і вентиляції. Тому що це ревізійні такі отвори. Це означає, що в приміщеннях були печі або каміни, де палилося дровами. Першим відвідувачам у палаці показують, як у дореволюційних довідниках змогли знайти помилку у прізвищі власника палацу. Насправді прізвище адвоката було не Переторін, а Гершорин. Та кахлі мануфактури проскурівського виробника, котрими були оздоблено печі будинку, каже кандидатка історичних наук Оксана Лобко. В руках тримає одну з кахель, яку виробляв завод Шльому-Гальперне, і на усіх кахлях його, на усіх цеглах, які були вироблені, ставилась печатка, знак якості. Будинок адвоката у Дражні може стати популярним об'єктом серед туристів, каже керівниця туристичного клубу зі Львову Ганна Горшко. Зважаючи на те, що в нас зараз дуже добре починає розвиватися внутрішній туризм, і тут по місцевості довкола є ще певні об'єкти, воно гарно лягає в якийсь такий одноденний чи навіть двохденний тур. Я думаю, що буде попит на те, щоб сюди привозити людей і показувати їм, власне, як виглядали палаци тут на Поділлі в той час. Нагадаю, історична будівля 1910 року побудови впродовж всього періоду Радянського Союзу функціонувала як школа та палац піонерів. У листопаді 2022 року Фондом Держмайна України будівлю виставили на аукціон і в березні придбано благодійною організацією «Спадщина.UA» для подальшого дослідження та відновлення. Тетяна Ворожцова, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельниччина.